попрацювати його. Для нього створити робочу групу за участю представників підприємництва. Повернути можливості нормальної роботи підприємців спрощується з юридичними особами. Встановити законодавчо добровільні сплати єдиного соціального внеску. Включити землю в ринковий обіг через оренду, а не через продаж. Продавати хліб, а не землю. Інше сприяння українським банкам. Реформування пенсійної системи. Створити державний пенсійний фонд і виключно державні соціальні фонди. Суттєво допрацювати проєкти трудового та житлового кодексів із залученням до цієї роботи вільних і незалежних профспілок та громадських організацій. Негайно відставки уряду Азарова. Ми просимо підтримати за проєкт закону про спрощену систему фінансування, який робить всі підприємці України.